кожна дитина має право на корисний, поживний і смачний обід у школі. Це мета коаліції шкільного харчування, яка об'єднала вже 100 країн. Україна долучилася до неї наприкінці минулого року, бо її цілі повністю збігаються з метою нашої реформи шкільного харчування. Рекомендоване меню для шкільних їдалень, яке розробив Євген Клопотенко, містить 160 страв. Одне із основних завдань реформи – формування у маленьких українців здорових звичок харчування. Як зміниться шкільне меню у новому навчальному році? Які страви там з'являться, а які приберуть? Розпитаємо у гості моєї студії. Це заступниця директора Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної державної адміністрації Олена Ісаєва. Пані Олено, рада вас бачити. Вітаю. Вітаю. Тож відомо, що реформа шкільного харчування триває з 2020 року. Що змінилося з тих пір? І, зокрема, чи змінилося щось з початку повномасштабного вторгнення? Так, дійсно, ви зазначили, реформа шкільного харчування розпочалася в 2020 році. А вже восени 2021 року на базі Дніпропетровської області пройшов всеукраїнський семінар щодо запровадження перших кроків цієї реформи. Але ж війна внесла певні корективи в наше життя. Но я хочу сказати, що реформа продовжується. У 2023 році прийнято розпорядженням Кабінету міністрів прийнята стратегія реформування системи шкільного харчування на період до 2027 року. І операційний план щодо її реалізації в 2023-2024 роках. Дніпропетровщина провела семінар для 5 областей прилеглих і для керівників закладів освіти області щодо імплементації положень стратегії розвитку шкільного харчування. І якщо у перший рік воєнних дій трошечки було певне припинення, то зараз реформа набуває обертів. Тоді діти взагалі не навчалися, так, не ходили так, до школи. Так. То зараз реформа набуває обертів. В області, в програму розвитку освіти Дніпропетровщини до 2024 року внесено окремим проєктом якісне харчування, здорове покоління, де передбачена низка заходів щодо реалізації стратегії розвитку системи шкільного харчування до 2027 року. Пані Олено, як у цьому напрямі працюють громади? Чи з'явилося гаряче харчування у тих школах, де його раніше не було? Організація харчування в закладах освіти залежить від організації освітнього процесу. В попередньому навчальному році, 23-24 навчальному році, в 316 закладах загальної середньої освіти було організоване харчування, гаряче харчування. Охоплено ним було 62,7 тисяч дітей. Це, на жаль, складає всього 20% всього дитячого контингенту, але ж в порівнянні з періодом, коли розпочались воєнні дії, то це, в принципі, непоганий результат. Сподіваємось, що з початком цього навчального року кількість дітей, охоплених гарячим харчуванням, значно збільшиться. І все ще багато залишається шкіл в області, де діти не отримують гарячого харчування. Як плануєте вирішувати це питання і чи ставите певні дедлайни? Все, опять-таки, повторюсь, все залежить від форми організації освітнього процесу. На жаль, якщо освітній процес організований за дистанційною формою навчання, то об організації харчування мова йтись, напевне, не може. В цьому році вживалися значні заходи щодо створення укриттів в закладах загальної середньої освіти. Очікуємо вихід дітей на очну і змішану форму, значний вихід дітей на очну і змішану форму, а звідси і організація харчування. Тому що якщо діти виходять на заняття, нормативними документами обов'язково передбачена організація харчування.
чи це буде гаряче харчування, чи це буде буфетна продукція, але ж обов'язково харчування буде забезпечено. Способи організації харчування, що тут зміниться, кейтеринг, аутсорсинг, чи кухарі зможуть готувати прямо у шкільних їдальнях? Можу сказати, як ми закінчували навчальний рік. Сподіваюсь, з результатами не нижчим, це, що я назву, ми будемо розпочинати цей рік. І так, базова кухня – це коли в закладі готується їжа і надається учням. У нас в минулому навчальному році 169 закладах було організовано. Це становить 54% від всіх шкіл, які здійснювали харчування. Кейтерингом охоплено було 143 заклади освіти. Це становить 45%. І всього 4 заклади забезпечували організацію харчування аутсорсингом. Зараз, в літній період, ми працювали над моделюванням організації харчування в області. Зараз, відповідно до нових нормативних документів, розглядається три моделі організації харчування – базова кухня, опорна кухня і фабрика кухня. На жаль, на сьогоднішній день фабрика кухня ще в нас відсутній така модель, але ж ми дуже сподіваємося, що через рік вона в нас з'явиться. А що вона собою представлятиме, ця фабрика кухня, для розуміння? Для розуміння, це підприємство або державне, або приватне, яке займається приготуванням їжі, далі експрес-охолодженням охолоджується і в холодному вигляді доставляється до закладів освіти. Ну, це я так простими термінами це розповіла. Це може бути така одна величезна фабрика кухня на все місто, я правильно розумію? Так, звісно, може бути таке. Тоді організовується логістика, розвозяться, скажімо так, ці порції по закладам освіти. Ну і нові підходи вимагають підвищення кваліфікації. Чи є така можливість у шкільних кухарів зараз, де вони можуть отримати нові знання та навички? Звісно, ми і про це подбали. Про це йдеться мова і в стратегії, про це йдеться мова і в нашій регіональній програмі. На базі Кам'янського центру підготовки і перепідготовки робітничих кадрів створений такий хаб, де буде проходити, скажімо так, курсову перепідготовку, підвищення кваліфікації кухарі закладів загальної середньої освіти. Розпочинає свою роботу він з 19 серпня. Буде набрана перша група. Навчання кожної групи, до речі, зареєструвалося на сьогоднішній день понад 200 кухарів. По всій області? По всій області. Ну, це все триває, це для того, щоб потім можна було планувати на подальше. Перша десятка вже сформована, навчання буде проходити 2 тижні на базі закладу, де не тільки теоретично кухарі будуть розглядати можливості реалізації постанови 35, де зазначені норми і підходи щодо харчування, але ж будуть відпрацьовувати всі ці способи і методи на практиці. Тобто будуть готувати страви. А хто оплачуватиме це навчання шкільним кухарям? На жаль, оскільки мова йдеться не просто про теоретичну підготовку, а про практичну, тобто є певні витрати на продукти харчування, то ці курси не безкоштовні, і оплачувати їх буде територіальна громада, яка замовляє, яка надсилає на перепідготовку кухаря. До речі, ми запитали у батьків, яким вони хочуть, щоб було шкільне харчування, чи що би вони хотіли там змінити. Пропоную послухати опитування, після чого продовжимо розмову. Я вважаю, що це такі більш звичні мають бути продукти, як він харчується вдома, там, типу котлет, відбивних. Обов'язково це мають бути якісь легкі сири, типу фето, можна там грінки робити, бутерброди, омлети, бо варені яйця, смажені яйця, діти рідко їдять, але яйця потрібні. Щодо овочів, то, на мою думку, вони мають бути окремо, бо їх їдять не кожні діти. Суп, каша, котлета, фрукти.
овочі, компот. Я б не відмовився від борщу смачного. Ага, ще що? Можливо, якщо б давали піци. Бургер. Бургери, так. Дають каші, різні котлети, дають фрукти, овочі. Тільки бургерів не вистачає? Так. Щоб не було якісь тепленькі, того, що іноді буває, ти береш, а воно холодне. Ну, мені, а я не дуже таке люблю їсти. Мені подобалося, коли в школі перловку давали. Ну, до перловки йшло тоді. Ну, там якась капустка йшла і трохи м'яска. То мені так, це мені подобалося. З перших страв я не дуже їх люблю в школі їсти. Шкільне меню. Ну, більше овочів, більше вітамінів. І, звичайно, я за те, щоб я навчалася давно вже, щоб готувалося в школі. Не так, як зараз оце доставка якась там, те саме. Свіже приготовлено. Діти прийшли, тільки з пилу з жару, ті гарячі пирожечки, ті гарячий супчик. Щоб вони поїли все гаряче, щоб була кухня. Це більш мені подобається, ніж зараз оці якісь непонятні доставки. Збалансованим, щоб там були і каші, і овочів обов'язково багато, фруктів багато, як на мене. Щоб не хотілося, щоб було, не знаю, солодощі, якісь запрещенки всякі. Некорисні страви. Некорисні страви. Просто хочеться, щоб це було збалансовано, щоб це були білки, жири, вуглеводи, щоб тарілка була повноцінною. Чи фрукти обов'язково, і щось, ну, тепле, супчики, мабуть. Кажуть, що це вже не модно, але я все одно годую супами. Діти хочуть бургерів. Чи можуть вони бути у шкільному меню, приготовані з якісних і корисних продуктів? Відповідь – так. Дійсно, бургер бургеру різниця. І якщо підібрати корисні і правильні сполучення продуктів, то він може бути корисним бургер. Власне, як же зміниться шкільне меню у новому навчальному році? Які нові страви там з'являться, а які, можливо, приберуть? Ну, стосовно страв, в першому сюжеті було зазначено, що 162 страви. Справа в тому, що це буде обирати заклад освіти, це буде обирати власник, які страви будуть включатися. Безумовно, можуть бути залучені батьки, але ж кожна школа набір страв робить собі сама. І затверджує 4-тижневе меню в органах, територіальних органах Держпродспоживслужби. Сказати зараз, який набір страв обере та чи інша школа, неможливо. І тоді які основні підходи до формування цьогорічного меню? Що там може бути, а чого не має бути категорично? Оце я згодна. Що не може бути? Я зазначу, що не може, а все інше в розумній кількості може бути присутнє в меню. Не може бути присутнім це гриби, кава та кавові напої, консерви, газовані напії, непастеризовані соки та молоко. І головне, харчові продукти з понад надмірним вмістом солі або цукру, вмістом синтетичних барвників, ароматизаторів і так далі. Оце категорично заборонено серед продуктів харчування. А все інше в розумних пропорціях можливо. Навіть і картофель, розуміючи і знаючи, ну, не дуже корисний рідина, яка там є, крахмал, ну, все рівно в отварному вигляді він допускається і стоїть в меню, і пропонується в меню. Якщо говорити про якісь смаколики, там напої, фрукти, випічка, чи можуть вони бути у шкільному меню? Випічка, здоба взагалі не вітається нормами на постановою 305 про норми харчування. Всі діти солодощі, люблять солоденьке. Солодощі теж, ми розуміємо, діти є так. Діти. І
Можна, напевне, використовувати, але ж не під под нормі, нормирована. Угу. Далі газові напої, напої солодкі, ну це не корисні продукти. Безперечно, вони не вітаються в меню. Тільки корисне здорове харчування. Так. Чи можуть якось батьки вплинути на наповнення меню, якщо, наприклад, якась страва їхню дитину не влаштовує, або вони вважають її некорисною? Так, батьки можуть вплинути, але ж тільки в тих межах, які передбачені 305-ю постановою. Меню складається з певних вимог. Це калорійність, це вікова категорія дітей, це вміст речовин корисних, це норми споживання основних груп харчових продуктів. Якщо батьки можуть пропонувати, і ці страви є в переліку, то, напевне, заклади освіти може дослуховуватись і пропонувати страви, запропоновані батькам, для затвердження Держпродспоживслужбою. А чи мають батьки право зайти до шкільної їдальні і перевірити якість надання послуг їхнім дітям? Так, мають право. Але ж з попереднім погодженням керівника, ну і відповідними документами, які засвідчують здоров'я. Ага. Ні. Справа в тому, що на кухні знаходяться люди, які весь час проходять медичні огляди. І перебування там тих, хто без медичних оглядів, не передбачено нормативними документами. Тому, якщо все це є, то чому б ні? Батьківський контроль мають право. Якщо у батьків виникнуть певні зауваження чи запитання, куди вони можуть звернутися? Ну, з будь-яких зауважень і запитань в закладі загальної середньої освіти батьки, перш за все, мають звертатися до керівника закладу. Розглядати питання. І якщо у тому випадку, якщо відповідь не задовільняє батьків, вони можуть далі звертатись до власника, до органів управління освітою, вище і вище. Але ж всі ці питання, які можна вирішити в закладі освіти, може їх вирішити керівник. Якщо ж керівник ніяк не відреагував, то... Можуть рухатись далі до органів управління освіти, до власника. Дякую вам за відповідь. А чи відомо вже, скільки коштуватимуть обіди у цьому році? В цьому році ні, але ж попередній рік ми закінчили з вартістю від 40 до 80 гривень. Все залежало від організації харчової, кейтерінги. Чи кожній школі, да. Це різні підходи, вірно. І різні ціни, абсолютно, так? Абсолютно вірно. І територіальна, і навіть якщо одна і та страва, але ж на кожній території вона могла вартувати різну кількість гривень. Чому? Тому що поставщики продуктів, якість продуктів і так далі. Тобто тут якихось шаблонів в цьому моменті немає. Тобто ще невідомо, скільки коштуватиме обід у новому навчальному році. Так, так. Ціна, від чого вона залежить? Це розмір порції, це учень початкових класів, чи це старшокласник? Як вона формується? Ви абсолютно правильно зазначили декілька факторів, з яких формується ціна. Правильно, це вік. Для кожної вікової категорії є певні норми. На певні норми йдуть певна кількість продуктів. І, безумовно, це закладається в продукти. Є певні такі калькуляції. Вони залежать від процесу приготування, енергоносії, теплоносії, водоносії. Тобто тут багато складових, які можуть вплинути на ціну обіду. Да, безкоштовні обіди для дітей пільгових категорій. Чи зміниться щось у новому навчальному році? Я хочу сказати, що нормативні документи передбачили харчування дітей пільгових категорій. Опять-таки, в постанові 305 Кабінету міністрів України зазначені всі пільгові категорії, яким надається безкоштовне харчування. Але ж органи місцевого самоврядування цей список можуть розширювати, вносити туди ті категорії дітей,
для яких є необхідність робити харчування безкоштовним. Як і в минулому році, в цьому році планується 100% забезпечення безкоштовним харчуванням пільгових категорій. Поки ми з вами спілкувалися, пані Олено, у нас назбиралося декілька запитань від наших глядачів. Деякі з них ми вам покажемо і озвучимо. Перше запитання. Мій син навчається в 7 класі, має статус дитина загиблого захисника. Чи можемо ми розраховувати на безкоштовне харчування чи якісь інші пільги у школі? Ну, оскільки ми зараз розмовляємо про харчування, то може дитина розраховувати на пільгове харчування. Для цього треба звернутися з заявою до керівника закладу і обов'язково надати ксерокопію документа, посвідчуючого статус. І ще одне запитання. Перші страви, чи будуть вони в оновленому шкільному меню? А чому б ні? А залежить це від того, скільки разів передбачено харчування у закладі. Якщо це харчування одноразове, то, напевне, перших страв пропонувати не будуть. Якщо діти залишаються в пансіонах, укриття дозволяють це робити, то тоді дитина буде приймати харчуватися двічі або тричі на день, і тоді безумовно передбачений обід, в який входить безпосередньо перші страви. І ще одне запитання встигаємо обговорити від нашого телеглядача. Чи передбачені для дітей-алергіків індивідуальні підходи в організації шкільного харчування? Ну, тут розглядається вузька категорія. Є низка захворювань у дітей, яким потрібне особливе харчування. Я хочу зазначити, що дієтичне харчування ніхто не відміняв. Опять, ці питання можна вирішити з керівником закладу. І думаю, що тут взагалі немає ніяких питань. І на завершення нашої розмови, яким буде наступний етап реформи шкільного харчування? Оскільки стратегія реформування системи шкільного харчування була прийнята наприкінці 2023 року і триватиме реалізації до 2027, то ми вступаємо в активну частину, в активну фазу імплементації цієї стратегії. Як я вже зазначила в попередніх відповідях, то це створення нових моделей, це удосконалення організації харчування, удосконалення роботи з усіма категоріями, пов'язаними з організацією харчування. І ви затронули тільки одну категорію, саме кухарів. Тут категорія значно ширша – медичні працівники, педагогічні працівники. І, безперечно, одне з важливих учасників освітнього процесу – це діти і батьки. У нас не вистачає, скажімо так, інформації для у батьків і у дітей о користі здорового харчування. Наскільки це важливо, ось це культуру харчування розвивати, прививати в родині? Напевно, треба починати з цього. Це дуже важливо. Від того, який підхід в родині, залежить, як дитина сприймає це правильне харчування. І, ну, і взагалі це причина-наслідковий момент здорової дитини. Тому у нас і проєкт називається так – здорове харчування, здорова дитина. Тому це дуже важливо. І будемо багато уділяти уваги роботі з батьківською громадськістю, з учнями і з педагогічними працівниками, які безпосередньо працюють з цими категоріями. Дякую вам, пані Олено, за вичерпні відповіді. Дякую, що завітали сьогодні до нашої студії. Я нагадаю, ми спілкувалися з заступницею директора департаменту, начальницею управління дошкільної, позашкільної та загальної середньої освіти Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної державної адміністрації Оленою Ісаєвою. Це ЕТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».